Обмінялися картинами і говорили півгодини. Стали відомі подробиці зустрічі Володимира Зеленського із Папою Римським під час візиту президента України до Ватикану. Наша делегація подарувала главі католицької церкви картину про воєнні злочини в Бучі, а понтифік Володимиру Зеленському – флористичне полотно з написом «Мир – це тендітна квітка». Це вже четверта зустріч українського лідера з главою католицької церкви. В останнім вони бачилися на полях саміту Великої Сімки у липні. Його приймала Італія. Цими днями президент України проводить низку зустрічей, на яких обговорює зі світовими лідерами український план перемоги. Так про нього йшлося напередодні на зустрічах з італійською прем'єркою, президентом Франції, британським прем'єром, генсеком НАТО. А метою переговорів, зазначає Володимир Зеленський, є посилити позиції України та відносини з партнерами, щоб створити необхідну справедливу атмосферу для чесної дипломатії. Ну і з Ватикану Володимир Зеленський вирушив до Берліна для переговорів із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Це вже їх третя зустріч цієї осені. За перебігом візиту стежить кореспондентка ТСН Наталія Фібрік. Вже маємо її наживо зі студією ТСН. Наталю, вітаю тебе. Отже, зустріч із Шольцем, за нашу інформацію, вже завершилася. Чи відомо, які питання там порушувалися, які є результати, взагалі, яка інформація на цю годину? Так, вітаю. Ну, це найважливіша зустріч за весь час повномасштабної війни. Так, ці переговори із канцлером Німеччини Олафом Шольцем назвав Володимир Зеленський. Сюди, до відомства канцлера, президент України прибув гелікоптером. Його на галявині у внутрішньому дворі зустрічав Олаф Шольц. Це вже третя зустріч лідерів України та Німеччини за цю осінь. Олафу Шольцу був представлений план миру. За попередньо узгодженим графіком, спочатку лідери мали поговорити суворо віч-навіч, навіть без присутності перекладачів. Потім до розмови змогли приєднатися члени делегацій. Перед переговорами Зеленський і Шольц зробили заяви для преси, де питань від журналістів передбачено не було. Україна більше за всіх хоче справедливого завершення цієї війни, заявив Зеленський. Однак Росія уникає чесної дипломатії. І наявний план від України саме для того, щоб змусити Росію до переговорів і посилити переговорні позиції України, заявив президент. Сьогодні я представлю Олафу план, як, на нашу думку, примусити Росію до миру, тобто як завершити цю війну. Хотілося б не пізніше, ніж у наступному 25-му році, і гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом до проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку в війні. Тобто цей план не на заміну нашій мирній ініціативі, а щоб саме посилити позиції України заради наближення до миру. Другий саміт миру має відбутися за участі Росії. Про це вкотре сказав німецький канцлер Шольц. Він нагадав, що Німеччина підтримує Україну гуманітарно та зброєю. Також Шольц оголосив про плановий пакет допомоги Україні, про який попередньо він мав заявити у Рамштайні. Цей пакет обсягом у 600 мільйонів євро, і він включає системи ППО «Айріс-Ті», танки, гаубиці, боєприпаси та дрони. А до кінця року разом із Бельгією, Данією та Норвегією буде ще один пакет допомоги загально на 1,4 мільярда євро. Шольц наголосив, що мир в Україні має бути справедливим. Зрозуміло, що мир може бути досягнутий лише на основі міжнародного права. Це вимагатиме величезних зусиль. Тим не менш, орієнтиром для наших спільних дій залишаються зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Примусовий мир для України ми не приймемо. Ну, а я додам, що напередодні Шольц провів телефонну розмову із президентом США Джо Байденом. І також нагадаю, що в Німеччині за рік вибори партія Шольца втрачає популярність, і він дедалі більше намагається показати себе канцлером миру. Так він оголосив, що не дасть Україні далекобійну зброю, навіть якщо це зроблять США. А недавно з'явилася інформація, що Шольц хотів дзвонити Путіну, однак той від розмови відмовився. І після переговорів із німецьким канцлером Зеленський перемістився до резиденції федерального президента. Зараз він має перебувати саме там. Із Франком Вальтером Штайнмаєром розмова запланована у такому ж форматі. Спочатку тет-а-тет, а потім у розширеному колі. І після цих турбовізитів до європейських столиць
яким був представлений український план миру, сьогодні Володимир Зеленський уже вирушить в Україну. Студія. Дякую тобі за усі ці подробиці. Кореспондентка ТСН Наталія Фібрік з Німеччини про візит Володимира Зеленського і його зустріч із канцлером Олафом Шольцем.